Вітаю всіх, хто зараз разом з нами в ефірі першого західного програми «Прямо в очі» та «Я Ксенія Клим». Сьогодні говоримо про економічний націоналізм, тарифи та кредити МВФ разом із нашим гостем, а це народний депутат України Віктор Галасюк. Я вас щиро вітаю в нашій студії. Вітаю. Тож, пане Вікторе, економічний націоналізм – гарна назва з претензією на такий радикалізм навіть. Про що йдеться? Треба просто повернути здоровий глузд в економічну політику. На жаль, ми бачимо сьогодні президент, влада, уряд діють під диктовку Міжнародного валютного фонду всупереч національним інтересам України. От останній, найбільш яскравий приклад – це абсолютно драконівське і необґрунтоване підвищення тарифів на газ для населення. В результаті секретної змови з Міжнародним валютним фондом президент і влада 3 рази піднімають тарифи. Зараз майже на чверть, потім навесні ще на 15%, потім взагалі хочуть вивести на рівень європейської ціни. Ну, вибачте, це є абсолютно безсенсовне, і це соціально-економічний шок. Навіщо взагалі піднімати тарифи? Давайте з вами подивимось, які прибутки має «Нафтогаз України», державний монополіст-посередник. Це мільярд доларів США на рік. Прибуток «Нафтогазу», який дістали з наших вами кишень, українців, платників податків. Куди вони витрачають ці кошти? Вони що, збільшують на десятки відсотків український газовидобуток? Ні. Вони платять заробітну платню. Коболєв, керівник «Нафтогазу», отримує заробітну платню. Як ви думаєте, яку? Більше 2 мільйонів гривень в місяць. Це просто цинізм найвищої категорії. Виписали самі собі премії понад мільярд гривень. Переслав мамі там 8 мільйонів доларів США. Ну, слухайте, ну це нонсенс. Да? Це я просто не можу уявити, як після цього він може дивитись в очі українським вчителям, лікарям і взагалі громадянам України. Вони хочуть підняти тарифи, що ще більше собі виписувати премії. Тоді давайте будемо говорити про те, як треба діяти. Цієї інформації про те, які статки у цих людей, ми маємо достатньо із засобів масової інформації, але це мало дієво. Так? Діяти треба економічно обґрунтовано. Да? Середня заробітна платня в Україні є найнижчою в Європі. До речі, це результат саме співпраці так званої з Міжнародним валютним фондом. Найнижча в Європі. Як може бути європейська ціна на газ, на енергоносії, коли заробітна платня в рази нижча, ніж в тих країнах, де така ціна? Більш того, давайте подивимось, Україна сама видобуває газ. От наші експерти радикальної партії порахували, якою є економічно обґрунтована ціна газу українського видобутку. Да? Взяли собівартість «Укргазводобування», це менше 100 доларів за 1000 кубів, додали інвестиційну складову, ренту, порахували торгівельну надбавку, рентабельність навіть заклали 15%, транспортні видатки, заклали податок на додану вартість, все, що тільки можна. Знаєте, скільки вийшло? 5100 гривень коштує 1000 кубометрів газу. Сьогодні українська промисловість вже сплачує 15 тисяч гривень. Тобто це пограбунок. Сьогодні вже знищують ціле галузі української промисловості, зокрема хімічну. І тепер хочуть зробити те саме з населенням. Тобто підняти для населення газ до європейської ціни і навіть вище. Це абсолютно не враховує того факту, що Україна сьогодні наполовину забезпечує і населення, і промисловість газом власного видобутку. Коли він коштує дешевше? Як можна його прирівнювати до європейської ціни? Це все одно, що, знаєте, мама попросила дитину піти купити два пиріжка. Дитина купила один за 5 гривень, да? Інший за 15, принесла мамі і каже, обидва за 15. Да? Ну, робити те саме з газом, це що, нормально? Це абсолютно неадекватна політика. Тому команда радикальної партії ініціювала, і ми провели під Кабінетом міністрів масштабний тарифний мітинг. Ми сформулювали чіткі вимоги до уряду щодо перегляду цієї газової формули, щодо зниження як ціни на газ для населення, так і запровадження економічно обґрунтованих тарифів. Ми на чолі з Олегом Ляшком висунули ці вимоги прем'єр-міністру, передали їх, і він пообіцяв, що вони проаналізують, і найближчим часом буде ця реакція. Якщо не буде, будемо дотискати до результату, тому що не може бути в країні європейські тарифи при африканських зарплатах. Це абсолютно несправедливо, і це руйнує економіку. Більш того,
зростають платіжки за комуналку, а звідки людям купувати їжу, а ліки, а навчання дітей? Тобто, більш того, економіка на дві третини формується за рахунок споживчого попиту домогосподарств. Тобто, ми з вами отримали якісь доходи, витратили в крамниці, економіка зростає. Якщо ми з вами віддали останнє за газ по нечесно, по несправедливо завищеній ціні і за тепло, то це значить, що ми з вами не маємо коштів щось купити, і це значить, що не тільки ми страждаємо, а вся економіка, вона по суті замерзає. Тому ми от якраз знаємо. Команда Радикальної партії за те, щоб розігріти українську економіку. Пане Вікторе, знаємо про те, що сьогодні середньостатистичний українець витрачає більше 60% свого прибутку на тільки на їжу. Ось. Добре, ви зараз назвали головне якби завдання вашої політичної сили, тим не менше, які реальні є інструменти, щоб дійти до цієї цілі, котру ви переслідуєте? Ми пропонуємо реальні інструменти, більш того, ми вже внесли поправки до державного бюджету, тому що МВФ виступає за підвищення цін на газ, але проти підвищення доходів українців, проти підвищення соціальних стандартів. Да? У Олега Ляшка і нашої команди принципова інша позиція. Ми внесли поправку до бюджету, щоб підняти мінімальну заробітну платню до 6 тисяч гривень. Коли нас критикують, кажуть, це неможливо і так далі. Згадайте, як нас критикували, коли ми виборювали підняття мінімалки вдвічі. З 1600 гривень, коли вона була не так давно. Нам казали, ви популісти, комуністи, це неможливо і так далі. Підняли і зараз піднімемо. Тому перше, це підняття доходів громадян, перерахунок пенсій. Друга складова, для того, щоб ці кошти не знецінилися, щоб їх не з'їла інфляція, треба потужно розвивати свою промисловість. Тому команда Радикальної партії розробила і внесла в парламенті, деякі закони вже прийняті, промисловий пакет реформ, який передбачає системний комплексний розвиток української промисловості. Це законопроекти про індустріальні парки, це потужні стимули для залучення в Україну нових виробництв з усього світу, з Європи, щоб у нас будували фабрики, заводи, щоб платили заробітну платню і податки. Безкоштовне приєднання до інженерних мереж, це зняття бар'єрів на вхід в українську економіку. Експортно-кредитне агентство, це дешевші в рази кредити для українського виробника, підприємця, малого середнього бізнесу. Тобто ви переконані, що без кредитів МВФ Україна абсолютно більш того, їх треба замістити, приватними інвестиціями. Щоб прийшли інвестиції, треба створити привабливі умови для здорових грошей. Що таке здорові гроші? Це інвестиції, це експортна виручка, це виробництво, ніяк не кредити МВФ. Один лише наш закон з Олегом Ляшком і з командою РПЛ «Купуй українське, плати українцям». От я сьогодні тільки обговорювали його і у Львівській політехніці, у Львівському національному університеті Франка, і на економічному форумі. Тільки один цей закон дозволить збільшити зростання економіки мінімум на 2% на рік. Тобто замість 2-3%, то вже буде 4-5% економічного зростання. Це дуже суттєва різниця. Так це один закон. Що він виставляє, які вимоги, які принципові позиції? Надання преференцій українському виробнику на державних закупівлях. Подивіться, Київ купив трамваї, польські трамваї ПЕСА, замість того, щоб купити львівський електрон, обіграли на 100 гривень. Це формально. Вони просто абсолютно злили це замовлення для поляків. Львів'яни не отримали роботи, не отримали замовлень. Підрядники електрону, багатотисячний колектив електрону, який є прикрасою взагалі не лише Львівщина, а всієї промисловості України. Тому ми через цей закон змінимо правила гри. Буде як в Сполучених Штатах Америки, що виграє американський виробник. Він має перевагу на тендері. І це чесно, це справедливо, тому що треба дбати про своїх. Якщо ми не будемо дбати про власного виробника, про власного підприємця, про власного роботодавця, платника податків, хто про нього буде дбати? Міжнародний валютний фонд? Як вони про нас дбають, ми вже бачимо по економічній статистиці. Інвестиції майже на нулі, доходи людей знецінюються, а тарифи роблять драконівські, піднімають до захмарних європейських рівнів. Якщо хочуть зробити формулу на газ Дюссельдорф плюс, як вони кажуть, як в Німеччині, хай зроблять заробітну платню Мюнхен плюс. А щоб це зробити, треба розвинути промисловість. Давайте поговоримо тепер про зарплатню, про цю, котру ви зараз пропонуєте, мінімальна зарплатня понад 6 тисяч гривень. Наскільки, знову-таки, ми маємо реальні можливості, щоб вона була такою? Абсолютно маємо, тому що якщо подивимося сьогодні на ті джерела приховані, які є в бюджеті, тільки на сплату відсотків по державному боргу
145 мільярдів гривень. Ви уявіть собі, наша команда на чолі з Олегом Ляшком наполягає на реструктуризації цього державного боргу. Колись Польщі списали половину всього державного боргу, Греції списали. І це не ті 2-3 мільярди, там, про які може йти мова в Україні. Це десятки мільярдів доларів США. Там тоді не було військової агресії з боку Росії. Та ми маємо цього вимагати. Слухайте, проти них не було військової агресії Росії, проти нас є. До речі, я сьогодні у вас вперше виступаю в статусі людини, проти якої накладені персональні санкції російськими урядами. Для мене це честь бути в цьому списку. Тому ми маємо самі дбати про себе, бо, на жаль, наша економіка сьогодні репресована, і посилити її неможливо жодними кредитами МВФ. Тому що, дивіться, нас там дають нові кредити, да, якісь там малюють нам уявні рейтинги і так далі. А мільйони українців голосують ногами, їдуть до Польщі, їдуть до Словаччини, тому що немає роботи, тому що не працює промисловість. Тому треба надавати перевагу українським заводам, таким як Електрон, іншим виробникам, для того, щоб там буде робота, буде зарплата, буде сплачувати податки до бюджету, Україна буде міцною і ми, безумовно, переможемо. Що це? Ще одна тема, яку варто зачепити, це те, що ви про вето на вивіз лісу з України. Про що йдеться? Про експорт. Дійсно, це дуже, дуже актуальна тема, тому що ми з Олегом Ляшком, з нашими однодумцями, ви знаєте, кілька років тому провели в парламенті закон мораторій на експорт лісокругляка. Заборонили вивозити за кордон український ліс-кругляк. Чому? По-перше, екологія, по-друге, економіка. Да? Тому що тонна лісокругляка – 80 доларів. Тонна меблів, яка з нього зроблена – 3-4 тисячі доларів. Тобто, невже ми такі дурні, щоб продавати в Європу ліс-кругляк, а потім звідти купувати готові товари? Ні. Тому ми заборонили вивезення лісу. І лише за перший рік дії закону вдвічі зросли інвестиції в галузь деревообробки, створені сотні нових виробництв по всій території України. На 4 мільярди збільшився експорт готової продукції, передусім меблів. Півмільярда додатково до бюджету. Але, на жаль, мораторії послаблюються масштабною контрабандою. Львів'яни це добре знають і, на жаль, по всій Україні це бачать. Для того, щоб перекрити контрабанду, наша команда радикальної партії ініціювала закон кримінальна відповідальність за контрабанду лісокругляка. Не штраф якийсь, як це було раніше, а до 10-12 років тюрми. І одна з норм, яка була в цьому законі, це була моя поправка про заборону експорту взагалі дров з України. Тому що, на жаль, ліс-кругляк везуть під виглядом дров. Так от, парламент прийняв цей наш з Олегом Ляшком закон, але президент заветував оцю мою поправку про заборону експорту дров. Тобто, по суті, своїм вето президент зберіг найбільший канал контрабанди лісу-кругляка з України. І європейські компанії продовжують нелегально, всупереч мораторію, всупереч європейському законодавству, висмоктувати з України як вампір той ліс-кругляк, слава Богу, не такими масштабами, як до мораторію. Тобто, це все-таки виключення, а не правило. Але коли ми перекриємо повністю контрабанду лісу-кругляка, а ми її перекриємо, поміняємо владу і перекриємо цю контрабанду, ефект мораторію буде ще більший. Це вже буде не двократне, а трьохкратне зростання інвестицій. Це вже будуть не сотні, а тисячі нових виробництв. Тому що в Польщі і в Україні однакова площа лісів. Тільки поляки роблять готової продукції. Папір, пелети, меблі і так далі. На 28 мільярдів доларів США. А ми в Україні робимо всього на 2,5 мільярди. Різниця в 11 разів. Тобто ми сьогодні як сировинна колонія для наших успішніших сусідів. Так от політика радикальної партії – це змінити і зробити Україну виробником, зробити Україну інноватором, країною підприємців, країною талановитих людей, які можуть заможно жити у власній країні без еміграції. Це наше кредо. Що ж, гарні слова, щоб ним завершити наш ефір. Це не слова, це реальні справи. Ви можете пересвідчитись по законах, які ми проводимо. Що ж, щиро дякую вам за участь у нашому ефірі. Дякую глядачам, що цей час провели разом з нами. На все добре, побачимося.